Страшно було, а зараз вже звикли. Так кажуть мешканці села Козацьке на Сумщині. Воно першим в області стикнулося з коронавірусом. Той перший офіційно виявлений випадок був летальний. Як сьогодні живе село та що кажуть його мешканці про ті події – дивіться далі. Село Козацьке на Сумщині стало першим в області, де виявили коронавірус. Це було 23 березня. Там захворіла 76-річна Клавдія Лебідь. Ми співставляли ту ситуацію, що воно було і до нас, і після нас. А просто, що так попало на нашу, привезли ми бабусю, приїхали тестити. Всі тести, всі ті 5 тестів, всі на неї спробували. Одні тести одне показували, інші друге показували, вони не знали, вони злякалися. Шпиталізували бабусю, каже онук, 25 березня, і за кілька годин вона померла. Він і ще його двоє родичів також перехворіли. Після того, як вже я повернувся з лікарні, мені було страшно. Я не знав, як я буду виходити вже в люди, як просто люди були той. Богдан Лебідь 3,5 роки працював фельдшером швидкої допомоги у Конотопі. Зараз чоловік керує сільським будинком культури. Говорить, пішов із медицини через малу зарплату, та й працює зараз у селі, де живе. Так от у нас на той запретили, не автобуси, нігде, нічого, нікуди. Тоді у селі виставили блокпост. 2 тижні люди жили в ізоляції. Не боялися, ніхто не боявся, бо його не було в нас коронавірусу. У нас не було тоді коронавірусу. У нас коронавірус умерла, в неї був сахарний діабет і в неї було онко. Ми навіть їм усім сочувствували, що вони жінку і матір поховали не так, як треба. За тиждень від першого випадку тут було 8 заражених і померла друга людина. Як сказали в Козацькому, вірус стрес був. Вийшов, всі стали отак, я лежала, дивилась у потолок і руки отак зложила. Боже, страшно було. А зараз вже ми привикли. Галина Мазур працює фельдшером 21 рік, з них 12 – у Козацькому. Всі хворі були її пацієнтами. Якщо й хворіла теж, то не помітила. Нам ніколи було хворіти. Побоювалися всі тоді. Воно було необізнаність, люди необізнані були, не знали, що це нове. З тим ніхто не сталкувався на той час. Так же і ми не були на той час підготовлені. Усього з березня через сільську амбулаторію з коронавірусом і підозрою пройшли до сотні людей. З них 36 виявилися інфікованими. Важко нам робити, тому що мешканці не знали, яка ситуація. Самі медики були дуже насторожі, дуже берегли і себе, і мешканців, щоб хто не міг заразитися. Ну, прийшло десь недільки 2-3, і трошки, як то кажуть, страх спав. Люди стали трошки вже вільніше чувствувати, але все одно всі ходили в масках, соблюдали дистанцію, мили руки, все оброблялося. Важких більше вже таких случаїв не було. Люди з симптоматикою десь було процентів 10, а остальне практично без симптомів було. 2 хвилі було. Окрім нього та фельдшерки, працюють тут 5 медичних сестер, обслуговують 1200 людей із цього села і сусідніх. Реакція була різна. Якщо та більшість людей, яка мене знають, які знають мою сім'ю, які знали мою бабусю, то відносилися співчуття, слова співчуття висловлювали все. Багато було обурення на журналістів на тих самих, тим, що чому таку, тому що інформація була, ну, не сказати, що вона й неправдива з того коліча, ну, що поступало. Тобто бабуся, як там була і ворожка, і знахарка, і все, такого нічого не було. Те, що вона там ходила до церкви, була церковною людиною, і якщо до неї приходили і вона почитала там пару молитв, це не означало, що вона приймала там людей з Польщі, як говорили, і так далі, і тому подібне. Юлія Ніколаєва, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Сумщина. Чому вводили такі протиепідемічні заходи, розповів лікар-епідеміолог Сумського обласного лабораторного центру. Оскільки це були перші випадки, одні з перших в області, то запроводжувався комплекс протиепідемічних заходів. Був введений перший в області карантин на 14 днів. Ці обмежувальні заходи включали подвірні обходи медичними працівниками мешканців всього села для з'ясування стану їх здоров'я, для визначення осіб, які підпадали під визначення випадку коронавірусної інфекції, для організації їх обстеження, для того, щоб підтвердити чи спростувати діагнози.